сьогодні наше місто святкує свій день народження. І зазвичай завжди ми проводимо в цей день фінал Кубка міського голови з футболу серед команд загальноосвітніх шкіл. Сьогодні на нагородженні у нас присутній заступник міського голови Кривак Михайло Михайлович, який має слово. Шановне товариство, дорогі футболісти, вболівальники, найперше хотів привітати всіх вас із тим святом, що об'єднує всіх нас. Це з днем нашого міста. З його ювілеєм, тому що сьогодні ми святкуємо 590 років з дня першої писемної згадки про наше місто. Я точно не знаю, коли в нашому місті почали грати у футбол, але те, що в нашому місті будуть грати в футбол століттями, то це 100%, тому що міський голова підтримує цей вид спорту найбільше. Як би ми не хотіли сказати, що він підтримує всі види спорту, все одно Олександр Семчишин найбільше любить футбол. І цього заперечити не можна. І для цього будується відповідна інфраструктура. Вже понад 40 пришкільних майданчиків побудовано, і це ще не фініш. Будуються великі поля, зараз в 12-й школі будується хороше, майже такого самого розміру футбольне поле штучним покриттям. Наступного року, я думаю, що фінал на Дюж буде проходити вже на новому газоні. Тут буде стандартне поле, приберуть ту трибуну, воно буде довшим, буде ширшим, буде сертифіковане аж на другу лігу всеукраїнських змагань. Тому, якщо комусь пощастить, тобто хто ще в 10-му і менших класах і вийдете в фінал, то будете грати вже на газоні зовсім іншого покоління. Хочу привітати вас із тим, що ви вийшли в фінал, і хочу сказати, що, звичайно, найтепліші вітання переможцям, але в даному випадку переможених немає. Я хочу сказати, що на цьому полі зростало дуже багато майстрів хмельницького футболу. І, наприклад, я добре пам'ятаю, коли був директором цієї 14-ї школи, після фіналу 14-ї школи і першої Андрій Ліповусус тут в центрі поля плакав, тому що перша програла 14-й, але зараз Ліповус грає у Поділлі у Волочиську, а, на жаль, переможці не грають ніде. Тому переможених нема. Від сьогодні ви починаєте новий відлік. Хтось має забути про перемогу і рухатися до наступних перемог, а хтось має пережити цю поразку і зробитися ще сильнішим. Тому сьогодні всі перемогли, ще я вас дуже вітаю, причому символічно, що міський голова презентує обом командам переможцям комплекти футбольної форми. Я думаю, що в цій формі ви здобудете ще багато перемог. Тому переходимо, власне, до нагородження. Вітаю вас, бажаю ще більших перемог. Хочемо привітати фіналіста. Це команда ліцею номер 17. Вона нагороджується кубком, грамотою і 15 комплектами футбольної форми. Вітаю. Працюйте. Підіймете більше кубок. Вітаю, хлопці. Дякую. Переможцем стала команда НВК номер 2, з чим ми її вітаємо.